Далі співатиме? Дмитро. Дмитро. Дмитро, дивіться, це близнюк Стаса Пєхи. Діма, ви звідки? Я з Дніпропетровська, навчаюся у ракетному технікумі. Ракетному? Ракетному. Секретному чи не секретному? Секретному. Секретному? Секретному. Ага, так вам нічого не можна казати про себе? Можна. Можна? Ну добре, на якому ти курсі навчаєшся? На третьому. А який найскладніший предмет на третьому курсі? Ну, та всі потрошку такі. Всі потрошку такі, шануй, як чорту, краще співати на Майдані? Так. Да? Так, підожди, закінчиш і підеш куди? В цех працювати? Ні, у вищий навчальний заклад. У вищий? А чому ти зразу не поступив у вищий? Ну, так склалося. Так склалося? Тобто погано навчався ти в школі, мабуть, Діма? Ні, нормально. Нормально? Ну ти співаєш десь, я так відчуваю. Да, співаю. Де ти співаєш? Ну, у технікумі у нас є такий театр маленький. Маленький театр називається «Ракета». Да? Да. І підожди, так ти у вас там мюзикли ставлять? Ні, ну... Мама Мія, це ваш мюзикл? Ні, ну наш. Будь ласка, виходь на центр кола і демонструй, що вмію співати в ракетному технікумі. До речі, перші дві пісні були ті, які написав Міладзе. А далі ще один непоганий композитор Фредді Меркурі. Show must go on! Слухаємо другу частину, другу думку. Spaces, what are we living for? Abandoned places, I guess we all this more. On and on, does anybody know what we are looking for? And as a hero, and as a mindless crime, behind the curtain, is the band. Hold your line. That's it.